Спекулюємо на інвестиціях. Черговим об'єктом для цього місцеві депутати обрали інвестиційний проєкт у Хриплинській промисловій зоні. Тут французька компанія Saint-Gobain має намір спорудити завод з виробництва гіпсокартону. Однак, на думку депутатів свободівців, Івано-Франківськ може втратити стратегічного інвестора. У цьому на 24-й сесії лідер депутатської більшості Роман Онуфрієв звинуватив керівництво міста. Пане Роман, не два місяці. І перестаньте тут займатися тими речами, які, про які ви ще і не знаєте навіть. Розумієте? Входження французького інвестора в Хриплинську промзону ускладнюється відсутністю механізму викупу території для будівництва заводу. Наразі земельними ділянками в Хриплині володіє одна із державних будівельних фірм. Однак підприємство не може змінити форму власності на приватне акціонерне товариство. Відтак неспроможне до відчуження землі на користь інвестора. Ми відповідно звернулися до фонду комунальної власності. Дійсно, цей фонд міг би за кошти зробити таку операцію, але є тут одна проблема. Це йому, його положенню, не надано право викупу цього майна. Тому можливий варіант, що сесія зробить поправку і зміну до положення, і таким чином фонд комунальної власності міг би викупити оце компресорною колією у відповідності до процедур. Аби не втратити інвестора, треба досягнути правового компромісу і чітко визначити механізми купівлі-продажу земельних ділянок, вважають в фонді комунвласності. У мене є пропозиція зібрати робочу нараду ще раз і чітко визначитись, хто чим буде займатися. Крапку в інвестиційній дискусії поставила фракція «Свобода». Вона ініціювала покласти відповідальність за стан реалізації проєкту на міську виконавчу владу і вимагають звіту про виконання інвестпроєкту на наступній сесії. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Важі.